Добрий день! Вітаю вас на території Безівської сільської ради в клубі села Гурівщини. На даний момент ми знаходимося в бібліотеці села Гурівщина, яка розміщена в приміщенні клубу. Заходьте, будь ласка. Проходьте. В нашій бібліотеці висвітлюються всі події в житті нашої країни. 25 листопада був Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. У нас проводилась невеличка бесіда із дітьми-школярами, от така виставочка. Ми тісно співпрацюємо з районними організаціями, із ветеранами нашого села. Залишився в нас один, ось недавно всі знають, що проходило 70-річчя захід визволення Києва від фашистських загарбників, і 6 листопада визволили село Гурівщину. На даний момент нас залишився один ветеран – Бугаєнко Петро Якович. Ми висвітлюємо ці події, завжди запрошуємо його на всі наші на заходи. В нас є пам'ятник загиблим воїнам, які визволяли село Гурівщину і загинули. Ми підійдемо і покажемо вам, побачите, 11 солдат, які загинули. Ми дивимося за цим пам'ятником, доглядаємо його. Так. Це наш такий читальний зал невеличкий. В основному до нас ходять дітки. Дорослі ходять, але дорослих менше, дорослі ходять співати, танцювати, а в основному наші читачі – дітки. Дітки наші малюють, ось їхні можете показати роботи. А таке поповнення нашого фонду – це нова література, яку ми отримали, поповнили. Так, хотіла показати ще наш колектив «Калинове намисто», який працює в клубі села Гурівщина. Дуже гарний колектив, нагороджений багато грамот, подяків. Ось подяка. Нагороджується Калинове намисто, яке брало участь в упала рамочка трошки. Народний ансамбль в комплексі архітектури і побуту Пірогова. Ось у Вишгороді всеукраїнський фестиваль проходило свято. Ми отримали премію від мера Вишгорода і нагороди. Давайте пройдемо далі. Ось у нас була бесіда і виставочка по Голодомору 26 листопада, це вчора у нас відбувався цей захід. Проходимо. Це наше книгосховище. Такий у нас невеличкий фонд, але в цьому році ми маємо його поповнити і ще трошки сільська рада переказала кошти на 3 бібліотеки, маємо поповнити ще фонд. Отака в нас етнокімната, світлиця. Ми тісно співпрацюємо з мешканцями сіл Гурівщини, Бузова, за що їм велике. Я дуже вдячна, дуже дякую їм за співпрацю. І це все зібрано з допомогою наших мешканців, наших сіл. От така невеличка етнокімната. Це ще такі, я збираю ще такі старі різні фотографії, що нагадує нам про нашу давнину. Ну, хотілося б показати, що це костюми, ще вернуся, це костюми, в яких ходили наші дівчата, коли запрошували на весілля. Я ще сама, коли виходила заміж, запрошувала на весілля в цьому костюмі. Це костюм моєї мами. Мама моя теж виходила в цьому костюмі заміж. Так, ну, така невеличка етнокімната. Знімки нашого колектива, ось які наші дівчата, які ми проводимо свята. Ми проводимо свята і Івана Купала, і Покрову, і Новий рік. На 5 грудня ми будемо проводити свято День захисника української армії спільно з військовою частиною, запрошені наші гості. Так, ведеться така краєзнавча робота. Я збираю історію села. Отут вся історія висвітлена. Історія села Бузова, села Гурівщина, села Любимівка, Буча. Це відкриття меморіалу до 70-річчя визволення від фашистських загарбників нашої території. Це відкривали меморіал у нас на кладовищі в селі Бузова. Новий. Це церква наша гурівська.
подивіться, зараз вона трошки відреставрована, це в тому році. От така в мене. Це наші депутати, які відстоювали честь нашої сільської ради на змаганнях. Так, такі. В нас є визначні люди, які живуть на нашій території. Це сестри Олена Михайлівна і Людмила Михайлівна Лобзи, які це народні артистки України. А також ось є такі книжечки, подаровані мені. Лобзові гори. От така. Це Григорій Савич Лобза написав таку, ну, така книжечка про, про наш край, про нашу територію і про його родину. Така подарована мені. Така у нас сцена невеличка, де проходять наші всі концерти, наші виступи. От такий в нас, така в нас невеличка задумка. Ми теж хочемо її оформити в етностилі. І ще хочемо при клубі створити драм-кружок. Ми ще хочемо ставити вистави. Да. Артистів у нас хватає. Ну, зараз почали малювати піч, привезли скриню, шукаємо кочерги, велошники, ну, всю атрибутику. Це ще в ході роботи. Все. Це наш місцевий художник нам допомагає в оформленні всього цього. Так живемо. Тут у нас проходять репетиція хореографічного кружка. Дітки займаються, танцюють. І репетиція хору тут у нас проходить у цьому приміщенні. Можете подивіться, які наші дівчата-красавіці. Ось тут можете ще подивитися, як проходять наші свята. От бачите. Це свято 8 березня проходило. Це День села. Ось проходили. День села. До речі, в нас був ведучий Антон Середа на Дні села, за що йому велика подяка і велике спасибі на громадських началах. Він нам допомагав безкоштовно. За що йому велике спасибі. Да. Ну, ось посвідчення, що ми є народним. Будь ласка, присвоїли звання народного наш колектив уже. Наші діти ліплять, малюють, клеять. Ось нічого. Це такі ляльки-мотанки тільки з кукурузи, як ви бачите, попадали. Да. До речі, всі гуртки у нас, це лялька-мотанка-нерозлучниця називається. В них ось одна ручка, бачите, спільна. Це така лялька-нерозлучниця, дариться на весілля молодим, щоб вони жили в парі і ніколи не розлучалися. До речі, ці гуртки і кружки в нас проходять безкоштовно. Ні за що люди не платять. Ні танці, ні хореографія, ні писанкарство. Все безкоштовно. Дякуючи нашому голові і нашій сільській раді. Це все на бюджеті сільської ради. Обвалилася криша була, теж сільська рада виділила кошти, і зараз ми проводимо ремонт. Бачите, ще не встигли побілити, позамазували. Це роботи наших дітей. Це моя доця малювала, ще була у 8 класі. Так, це наші дітки. Така була виставка картин, тут проходила вже. Осталися одні гвоздочки, познімали, позабирали. Так. Свято Хеллоуіна проводили, теж дуже цікаво, дітям теж дуже сподобалось. Подобається. Так що так живемо. Давайте покажемо, як в нас, який в нас двір. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника загиблим воїнам, які в 43-му році визволяли село Гурщину від фашистських загарбників. Тут похоронено 11 радянських воїнів. Ми доглядаємо за цим пам'ятником, турбуємося про нього і завжди будемо пам'ятати, що вони зробили для нас, для наших дітей, для наших внуків. Ніколи не забудемо. Вічна пам'ять. Зараз ми знаходимося на території, на подвір'ї нашого горівчанського клубу. Так, ми працюємо в етностилі. От подивіться, будь ласка, от такі плетені тиночки. Це поплів наш завклуб Сергій Володимирович Сердюк.
теж дякуючи нашим мешканцям, які підтримують, допомагають нас, ми позбирали глечики, ось поробили такі лебеді. І дякуючи хлопцям на шиномонтажі, знову ж таки, вони нам позвозили шини, і ми поробили такі лебеді. Ось такий ведмедик теж із відпрацьованих покришок автомобільних. Такий ведмедик. Літом ми садимо тут квіточки, тут і тут квіточки, воно цвіте. Це теж з відпрацьованих покришок автомобільних. І Сергій Володимирович, наш завклуб, і наш місцевий художник Володимир Михайлович Лобза теж допоміг нам привести його до порядку це все. Криничка в нас така теж, в нас не було води 2 роки назад, теж дякуючи нашим спонсорам, підприємцям, які допомогли, викопали криницю, і зараз ми з водою. А наші діти розмалювали, мешканці нашого села, Баліцька Валерія, Бородін Сніжана, ось сусідка наша Сашенька Мілєшко, це дітки розфарбували цю криничку так, як вони її бачать. Отак вони бачать, таке бачення в них, і грибочки, і метелики, і шипшина, отаке бачення, отак ми живемо.